До Хмельницького апеляційного суду звернувся прокурор військової прокуратури Західного регіону України Юрій Лужняк із апеляційною скаргою щодо рішення Хмельницького міськрайонного суду у кримінальній справі стосовно обвинувачуваного Артура Сторожука, якому інкримінують шахрайство. Врахувати ті обставини, які мені зазначені, і ухвалу слідчого судді Хмельницького міськрайонного суду від 12 серпня 2019 року скасувати та ухвалити нову ухвалу про застосування відносно підозрюваного Сторожука Артура Мойсевича 26.06.74 року народження запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою терміном на 60 днів. Адвокати обвинувачувані заперечують задоволення апеляційної скарги прокурора. Заперечуємо щодо задоволення даної апеляційної скарги, вважаємо, що вона є такою, яка не підлягає розгляду. Артура Сторожука цікавило, чому його справою займається військова прокуратура. Юрій Лужняк пояснив це рішенням генерального прокурора. Слідство здійснюється органами поліції, нам здійснюється процесуальне керівництво. Є рішення генерального прокурора, де визначено процесуальне керівництво саме за військову прокуратуру Хмельницького гарнізону. І прийде час, і з цим рішенням буде ознайомлений сторон. Ознайомившись з матеріалами справи, після повернення з нарадчої кімнати головний суддя Хмельницького апеляційного суду Володимир Парчук виніс ухвалу, яка набрала законної сили негайно та оскарженню в касаційному порядку не підлягає. Керує частиною 2 статті 376 прокуратурної поліції постанови апеляційну скаргу прокурора задовольнити частково. Ухвалу слідчого судді Хмельницького міськрайонного суду від 12 серпня 2019 року відносно Сторожука Родницевича скасувати. Постановити нову, яку обрати підозрюваного Сторожуку, який носить запобіжний захід у вигляді цілодобового домашнього арешту за місцем проживання до 4 жовтня 2019 року. Адвокат у справі Аля Возняк з рішенням суду каже, не згодна. Я, чесно кажучи, просто обурена, тому що вважаю, що на сьогоднішній день в такий спосіб посадові, досить серйозні посадові особи мають право впливати на суд, впливати на правоохоронні органи і завдяки такому впливу просто, скажімо, примушувати осіб, де є лише цивільно-правові відносини, якщо вони навіть і є, то лише цивільно-правові відносини, але в такий спосіб вимагати, щоб люди повертали кошти, яких, принаймні, я вірю своєму підзахисному, принаймні, які він вже давним-давно повернув. 8 років всіх все влаштовувало, людина не вважала себе обманутою за 8 років. Якраз коли почався виборчий процес, коли оголосив про своє бажання балотуватись, моментально людина згадала, що його обманули 8 років тому. Чому людина мовчала 8 років? Ну, напевно, тому що не було виборів і не було моїх якихось політичних амбіцій. Леся Боровець, Анастасія Збродова, Володимир Зайончуковський. Новини на Суспільному. Хмельницький.